Сесія міської ради сьогодні ліквідувала Центр містобудування, архітектури, землеустрою та кадастру. До діяльності цього комунального підприємства було багато претензій. Городяни роками очікували документи на землю, а громадські активісти неодноразово говорили про корупційність цієї установи. Які ще питання вирішували сьогодні на сесії, дивіться далі. Міський голова Іван Куліченко підтримав рішення про ліквідацію Центру містобудування, аби вивести це питання з політичної площини. І хоч мер пообіцяв своїм розпорядженням організувати виконання вже укладених установою договорів, частина депутатів була занепокоєна. Чому ми не можемо прописати в цьому рішенні конкретні терміни та виконавців, хто буде виконувати зобов'язання по тим договорам, які ЦМАС вже уклав, які люди вже проплатили, хто буде виконувати ці зобов'язання, за які кошти і в який термін? 86 депутатських голосів «за» і центру більше не існує. А ось КП «Муніципальна гвардія» вціліло. Бо, як каже міський голова, воно охороняє будівлю міськради із серверами та документацією. Тож, щасливі гвардійці на сесії були при усьому параді. Також говорили про бюджет міста. За перший квартал доходи перевищують витрати на 477 мільйонів гривень. А це означає, що зарплатня та соціальні програми фінансово забезпечені. Але роботи з реконструкції та ремонту у місті не ведуться. Мова може йти лише про підготовку до наступної зими. Навіть у минулому році у нас були на цей час вже платежі через казначейство, які стосувалися не капітальних вкладень, не розвитку, а поточних ремонтів. На цей час ситуація з казначейським обслуговуванням надзвичайно складна, і підготовку вести до зими ми будемо в непростих умовах. Згадали і про вже близькі вибори. До депутатів надійшли скарги щодо спроб використання адмінресурсу задля агітації на користь партії регіонів. За останнє час, особливо зараз, усилилось давлення на руководителей школьных, в частности, на директоров школ, руководителей ЖЭКов, со стороны руководства органов местного самоуправления АНДА района в качестве организации агитации на выборах за кандидатов в президенты партии региона. Міський голова негайно заявив, що ці факти будуть перевірені. Адже керівників усіх установ письмово попереджали про неприпустимість тиску на бюджетників. А ще на сесії стало відомо, що центральна площа міста офіційно отримала назву Героїв Майдану. Іван Куліченко зазначив, що усі процедури були дотримані, і громадські слухання лише підтвердили легітимність перейменування. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.